Вітаю вас, дорогі лиляни, з 30 вересня, коли крайнього разу ми проводили діалог з громадою, надійшло вже багато запитань, більше 60. Дякую вам за вашу активність. Багато є запитань конкретних і по суті, ну, звичайно, є різні, і оцінки роботи, і так далі. Ми стараємося звернути на кожну увагу і кожному приділити, скажімо так, належну увагу. Вчора вся Україна, і ми в тому числі, прожили непростий день. Було багато ракетних авіаударів і багато жертв. І це, ну, сумно, але ми маємо розуміти, що небезпека ракетних, інших ударів була з першого дня війни і буде залишатися до останнього. До цього треба бути готовими, максимально мобілізовуватися, допомагати один одному в складних ситуаціях і разом пережити цей непростий час. Віримо у Збройні Сили України, в нашу протиповітряну і протиракетну оборону. І переконаний, що скоро перемога буде за нами. По питаннях. Надія. В Старій Долині обмалювали пам'ятник радянським воїнам. Прошу покарати винних, тому що цим ми даємо москалям причини нападати. Можна просто його знести в будь-який момент. Він не є живим, ніякої шкоди зараз не наносить. Був такий інцидент. Ну, це питання культури і це питання виховання наших людей. Обмалювати чи не обмалювати. Ми прийняли виконкомом рішення щодо знесення цього монументу радянського. Воно так чи інакше буде виконано. І ну, те, що обмалювали, там вже поправили, замалювали. Олександр, Іван Ярославович, я дивлюсь кожен день на ту клумбу з кущами на січових стрільців, де стоять таксисти, звідти її треба забрати, заасфальтувати, покласти паркан, як біля Гермесу, попри дорогу, і ще плюс хороша видимість дороги, таксисти там заважають руху для пожарної швидкої. Тих кущів там не потрібно, і дерево росте в тих кущах. Скоро завалиться, заберіть ту клумбу. Як найскоріше, щоб питання було закрите, таксисти зможуть стояти попри паркан, який покладе замість клумби. Кущима, на це багато грошей не потрібно. Ми вивчимо це питання. Щодо таксистів, ну, в мене є сумніви, що там доцільно, щоб перебували таксисти, оскільки ну, там і кільце, і магазин. Таксисти в нас стоять, мали би стояти на цій площі біля критого ринку. Відповідно, там є відведене місце для стоянки таксі. Вони там і мають бути. А щодо клумби з'ясуємо, ну, можливо, і дійсно щось зробимо в управлінні благоустрою та інфраструктури. Юсип Віталій, подумати над тим питанням. Руслан, до кінця, де світло рано, 6 рано годині студенти, як мають їхати на науку, люди на роботу по темноті йдуть, не в кожного. Ну, питання стосується освітлення. Ми, звичайно, старались дотримуватися світломаскувального режиму впродовж літнього періоду, коли був досить довгий світловий день. Питань не виникало. Зараз, коли він зменшується, ми включаємо. Хоча, ну, конкретно, коли говорити за нинішній день, то вчора після ракетних обстрілів було звернення і керівництва держави, і наших енергетичних компаній. Стараємося обмежити споживання електроенергії. Це стосується всіх. І нас, і наших комунальних підприємств, і зовнішнього освітлення. Я також закликаю громадян дуже відповідально поставитися, власників магазинів, супермаркетів і так далі, максимально обмежити використання електроенергії у вечірній час, в так звані години пік, з 17-ї, ну, хоча б до 22-ї, до 23-ї години. Це
буде величезним вкладом в допомогу нашій країні і нашій армії. Наступне запитання. Василь, шановний Дирів, недавно в мене з машини злили пальне вночі через вашу економію світлом. Ну, те саме питання, що стосується світла. Мені важко коментувати, треба в поліцію звертатися. Вони займаються такими випадками. І це може статися в будь-який там день чи в будь-яку ніч. Марина. Порушили правила дорожнього руху, одні штрафи на вас виписані від початку каденції. Ну, коротше, творча людина, бачу. Але вам все рівно, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Покажіть. Ну, стосується того, оцінки суб'єктивності діяльності голови, оцінку дадуть жителі на виборах. Ірина, доброго дня, Іван Ярославович. Дякую за відповідь щодо дороги на вулиці Підлівчі. Я розумію, що люди живуть сюди, сюди треба дороги, і в країні війна. Проте саме нашу частину вулиці ігнорували і до війни, коли проводили ремонтні роботи, і дійшли тільки до крайньої зупинки, мабуть, вирішили, що далі ніхто не живе, або що ми обійдемося без дороги. Але далі від зупинки також живуть люди, і ми такі ж виборці і платники податків, які всі взимку чистять дорогу, також тільки до зупинки. Терпляче чекаємо своєї черги на ремонт дороги, сподіваємося, що про нас нарешті не забудуть. Але хочемо бути впевненими, що про нашу частину вулиці відомо, і щоб вона в його списку. Дякую за увагу. Обов'язково будемо робити і вулицю Підлівча. Зараз потепліло, вже декілька днів ми продовжуємо ремонт доріг, там де можемо ремонтувати, такою щебенево-емульсійним способом. Відповідно, буде і Підлівч. Відразу завдання профільному заступнику Івану Івановичу, що ми приділи увагу і наступний якийсь тепліший день за сприятливої погоди відправити одну установку на Підлівчі. У нас їх вже є дві. Раніше була одна, зараз у нас є дві і зможемо там швидшими темпами працювати. Закупили щебель, закупили емульсію і можемо проводити відповідні роботи по благоустрою. Денис, пане мер, пропоную і прошу в кінці кожного випуску оголошувати результати всіх звернень мешканців, які вам сюди пишуть, щоб всі мали змогу почути. Я дуже уважно слідкую за містом, тому буду активно писати тут всі проблеми, освітлення, благоустрій і так далі. Дякую. Дякую за активність, Денис, але думаю, якщо ми почнемо наступний випуск із, скажімо так, що було зроблено по 60 зверненнях, ну то такі випуски будемо писати круглодобово. Я думаю, що кожен громадянин побачить результат нашої роботи в себе там на окрузі чи в дворі і так далі. Андрій, добрий день. Сьогодні 30 вересня була тривога. Дітей з ліцею 7 відвели в шкільне укриття. Там робиться ремонт. На лінійці 1 вересня батьків запевняли, що коли будуть робити ремонт, діти будуть на дистанційному. Профільному заступнику Шевченко з'ясувати. Що в 7-му ліцеї, наскільки мені відомо, комісія працювала і перевіряли всі укриття. І це тривало там не один там місяць. Це був липень, серпень місяць. Відповідно, мають бути готові. Якщо є якісь нюанси, ну, треба терміново виправити. Любов, все-таки я пішла ввечері до пам'ятника борцям за українську державність перевіряти. Та чи світять прожектори на Ангела? У підсумку жоден прожектор не світить, і також не всі кулі робочі. Звернемо увагу, пані Любов. Чи це, власне, самі світильники, чи це камінь. Але після тих важких часів, які зараз переживаємо. Катерина, у мене вкрали машини магнітола. Аналогічне питання, на яке відповідав. Максим, терміново розберіть згорівший тир, діти там лазять, щоб нікого не вбило шифером, майте. Чим швидше, тим краще.
Говорили ми з профільним заступником, знайшли власника, або вона розбере, або ми розберемо. Це питання дуже швидко вирішиться. Петро, коли будете виконувати обіцяне відновлення дорожнього покриття Івасюка Шептицького? Частину вже зробили, наскільки в нас було ресурсів. Якщо будемо мати можливість там, фінансово, то продовжимо. Але вже вона зовсім в інакшому стані, ніж була дотепер. Та частина дорожнього покриття, половину вулиці, яка була без асфальтного покриття, тільки щебнем, ми провели асфальтування. Степан, перевіряйте, будь ласка, на адекватність, кого берете в патруль після комендантської години. Перевіримо. Степан, недавно їхав зі столиці. Перше, що мене там здивувало, те, що після 23 на вулицях не стало темно. Здавалося, де ми, а де Київ. При тому, що стало відомо, що світломаскомальне в сучасних реаліях нічого не дає. Відповідав багато раз на це питання. Прошу направити інспекторів з паркування на парковку, що знаходиться за адресою вулиці Грушевського, біля магазину «Росток Камелія» піцерія «Мама Мія». Для винесення постанови власникам транспорту за порушення способу поставлення транспорту на стоянку. Також прошу включити цю парковку до щоденного маршруту інспекторів. Зробимо. Любомир, пане мер, чому в селі Рахиня не вимкнули вуличне освітлення? Вже і в Новиці, і в Болоні міститься. Розмовляв із старостою, увімкнено. Але оцей час, це декілька днів, ми дослуховуємося до рекомендацій керівництва держави, компаній енергетичних і уряду. Постараємось максимально у вечірній час не вмикати освітлення, в тому числі і зовнішнє. Олексій, добрий день. Колись в одному випуску вас просили, аби комунгосп помалював розмітку згідно затвердженого плану біля епіцентру. 2 жовтня або 1-го епіцентр намалював сам розмітку. Хоч подякуйте їм. Сердечно дякуємо. У випуску за 30.09 на питання про колишній тир ви сказали фразу «Хтось приміщення у приватній власності, то можете вплинути. Вплиньте на власника будівлі». Відповідав займається тим Іван Іванович. Денис, не працює прожектор, розташований на задній частині будинку культури, який має освітлювати частину скверику. Також прожектор, який освітлює пам'ятник Тарасу Шевченку. Прожектор, який освітлює прибудинкову територію Грушевського, 23. Зауваження прийнято, комуногоспу доручення дамо. Комуногоспу. Надія, пане мер, перестаньте економити на вуличному освітленні, на ремонті доріг і так далі. Пані Надія, не економимо на ремонті доріг, скільки можемо, стільки і виділяємо. І, напевно, більше за багатьох громад в області. Ольга, добрий вечір. Чи будуть виплати від ООН для переселенців в ВПО? Пані Ольга, це треба питати ООН. Якщо вони зобов'язались такі виплати здійснити, ввели реєстрацію і так далі, звертайтесь до них, вони вам відповідь нададуть. Олександр, пане мер, чи плануєте будувати якісь заводи в долині, бо переселенців, мешканців багато, роботи немає? Міська рада точно не планує будувати, ми не маємо таких можливості, ресурсів, але ми всіляко сприяємо, щоб виробництва, заводи, підприємства приїздили до нас і за програмою релокації державною, і на приватних контактах. Тому ми зацікавлені в тому, щоб люди їхали, ми готові надати свої там площадки, земельні ділянки і так далі. Сергій Миколаєвич, дуже влучно про електросамокати, але вже давно пора відкрити в долині таксі Bolt, Uklon, Uber, Яндекс таксі, щоб можна було замовляти таксі через програму. Посприяйте цьому, чим зможу. Орися, доброго дня. Чи можливо біля кошика покласти накриття для продажу, таке як біля підвалу? Напевно, ні, оскільки місця для торгівлі у нас чітко визначені. Воно не відповідає тій схемі розміщення об'єктів торгівлі, які є в місті. Воно не відповідає ні нормам, ні правилам. Відповідно, це неможливо. Вероніка, чому не включають світло в селі Діброве, коли нарешті на селі порівняють дорогу, чекаєте зими? Вже зараз неможливо їхати, потім ще гірше. Давав доручення депутату по округу
начальнику нашого управління ЖКЖ Гаргату Сергію Івановичу. Значить, він має питання це вирішити з грейдером, принаймні, щоб зробили профілювання доріг. Обіцявся депутат, що постарається це зробити. Щодо світла відповідав на питання. Микола, вітаю. По вулиці Привокзальна до 10 лампочок уздовж всієї вулиці не світиться. Прошу замінити. Комунгосп дамо завдання. Олександр, доброго дня. Дайте відповідне рішення для знесення клумби з кущами на трасі Н10 Посичових Стрільців. Відповідав на це запитання. Управління благоустрою та інфраструктури свої рекомендації подасть. Тоді можна винести на виконком, якщо виконком проголосує для упорядкування або там іншого, для упорядкування цієї території, ну то відповідно зможемо зробити. Людмила, доброго дня. Чи зв'язувалися з власниками старого м'ясного, щоб закрив двері, щоб там не розпивали спиртні напої? Контент міста. Доручимо нашій інспекції, щоб проконтролювали. Іван, доброго дня. Ззаді кінотеатру можна зробити парковку для таксі. Покладіть знаки біля готелю колишнього Карпат. Можна зробити парковку із сторони Вигодської дороги. Легше знаки покладіть для таксистів, щоб знали. Дякую, Іван, за пораду. Управління благоустрою, я думаю, прислухається. Якщо є резон для того, є потреба, то не проблема зробити розмітку. Доброго дня. Коли ви вирішите проблему з накриттям столиком і лавочкою для продажу грибів, ягід біля кошика, людям буде зручно, щоб не купляти землі? Біля ТЦ «Кошик» не є місце для торгівлі, і це не є відведена земельна ділянка для торгівлі. Доброго дня. З боку бібліотеки по Незалежності 7 від дороги росте ялинка, її потрібно зрізати, бо росте в квартирах, сирість і ремонту, мало світла попадає в квартири. Відділ містобудування та архітектури подали вже свої пропозиції щодо демонтажу старих насаджень і насадження нових. Ми це розглянемо і, напевно, в якомусь часі, можливо, на наступний рік проведемо заміну цих зелених насаджень. Що стосується конкретного випадку, з'ясуємо. Управління благоустрою, напишіть заяву, якщо воно дійсно там є підстави для знесення, ну, тоді можна. Петро, доброго дня. Що з церквою подалила Галицького московського патріархату? Її можна продати через аукціон, зробити далі церкву України. Є всі бажаючі. Це є приватний будинок і приватна власність, а не комунальна. Відповідно, ми не можемо продавати її чи ще якісь там дії з нею робити. Вона є закрита, запечатана і не функціонує. Андрій, доброго дня. Стару котельню можна використати для біженців під будинок нічного перебування. Ну, якщо вкласти туди декілька мільйонів, напевно. Дякую за пораду. Ми працюємо над тим, аби ту стару котельню перетворити в якийсь об'єкт нормальний в центрі міста. Галина, доброго дня. По проспекту Незалежності 13 біля Слов'янки є паркан та територія вся в травах. Для чого цей паркан? Хіба не можна його звідти забрати? Звернемося до власників магазину, щоб зробили благоустрій і утримували територію в належному вигляді. Михайло, доброго дня. Чи не можна відкрити касу для розкладів автобусів у приміщенні вокзалу, де колись було? Пане Михайло, то чому не можна? Можна. Просто Укрзалізниця поставила таку ціну, що нікому не потягнути, скажімо так, або нікому не вигідно там працювати. Ми багато раз пробували відкрити касу і говорили з Укрзалізницею, розглядали інші варіанти. Пробуємо ще. Але це питання не до міської ради, це питання до Укрзалізниці. Сергій, доброго дня. По вулиці Лесі Українки поворот на ГБЗ, немає мусорних баків. Деяких жительців, які не мають транспорту, то є проблемою, хіба не можна встановити три мусорки два рази в тиждень. Вивозити
Для мене не дуже зрозуміло, про яке конкретно місце йдеться. Є схема розташування в нас, площадок для збору сміття в місті. І, ну, для комунгосподу Монхи розбереться. Якщо є номер телефону, то треба задзвонити Сергію. Якщо немає, то Сергій, зверніться в комунальне підприємство «Комунгоз» до Бойків Володимира Тарасовича. Я думаю, він вам зможе допомогти, якщо резонне, дійсно, запитання. Микола, доброго дня. Дайте відповідь, де є в міській громадській туалет, в міській раді. Зробіть карту, де є відповідні місця для таксистів. Так розумію, два питання. Де туалети громадські, де таксисти? Немає в них громадських туалетів. Як таких. Є вбиральні в різних там приміщеннях, магазинах, там будинку культури проводиться реконструкція. В нашої адмінбудівлі. Що стосується громадського туалету, модульного, були такі намагання. Міський голова виносив відповідний проєкт рішення на сесію, але депутати не підтримали. Не хочуть депутати, щоб в місті був такий об'єкт. Люди хочуть, а депутати – ні. Дивно, але. Богдан, доброго дня. Створіть відповідний пост з роботою. Хай міська рада викладає, які вакансії є в долині. Ну, зверніться в центр зайнятості, там всі вакансії є. Щодо, ну, ми можемо казати, які в нас вакансії є в апараті. І це на сайті відображається. Принаймні, відображалося. Ми провели скорочення наших структур. 29,5 штатних одиниць ми скоротили. Відповідно, зараз з вакансіями дуже непросто. Але щодо пошуку роботи, центр зайнятості. Валера. На сайті міської ради потрібно встановити телефонний довідник організації, щоб було зручно шукати номера підприємств, бо деякі організації не мають, де є стаціонарні номери, де є мобільні номери. На час дії воєнного стану ми закрили деякі дані, але якщо вас цікавить, ну, там, номер якоїсь організації, бо когось шукаєте, зверніться сюди до нас, до міської ради, ми вам допоможемо. Михайло. На що підуть гроші, які відсудили в «Укрнафти» на розвиток громади? Чи ще на щось інше. Міський голова проводив із депутатами таку нараду, зустріч. Ми говорили над напрямками використання коштів, які до нас будуть надходити від ПАТ «Укрнафта» як плата за минулі періоди, за ті земельні ділянки. Максимально ми хочемо, щоб ці кошти пішли на розвиткові проекти, на проекти, пов'язані із, скажімо так, максимальною енергонезалежністю громади, наших комунальних підприємств, на проекти, які дозволять нам економити енергоресурси, і на проекти, які дозволять нам в майбутньому, ну, скажімо так, заробляти, створювати нові робочі місця. Наскільки це можна буде в умовах зараз війни, спрогнозувати важко. Але, ну, от в мене бачення таке. Гріх буде проїсти ці кошти, хоча ми розуміємо, що частину з них так чи інакше треба буде покрити той дефіцит, який держава не додасть нашим бюджетникам, освітянам, там, медикам і іншим. Бо ми розуміємо, що війна є, і значна частина видатків, практично всі, в державі йдуть на оборону. А обов'язок буде місцевого самоврядування покрити ці розриви і цей дефіцит. Лілія. Іван Ярославович, будь ласка, посприяйте у відновленні ранкового рейсу з села Новичка по об'їзній дорозі Данила Галицького, магазин «Слов'янка». Діти на 8.00 не мають можливості добрати до шкільного закладу, і не тільки діти, але й працюючи до місця роботи. Давайте звернемо це запитання до нашого управління економіки, відповідний відділ, щоб попрацювали спеціалісти. Беріть приклад з Надвірної, там люди платять за вивіз мусору 20 гривень з людини, і тим, хто оплачує, будуть давати мусорні баки по 200 літрів безкоштовно
так зароблено в Мукачево, чому не зробити в Долинській громаді. Люди гроші оплачують, цигани сортують, хтось цьому заробляє, не група. Іване, щодо забезпечення мусорними, ну, сміттєвими баками перед війною, ми вже такий проєкт розробляли, навіть було передбачене фінансування. Наше співфінансування, частина з обласного бюджету, ми вже планували закупити, але, на жаль, не змогли цього зробити, бо сталося повномасштабне вторгнення і війна перейшла в таку активну фазу. Використання коштів бюджетних зараз регулюється постановою Кабінету міністрів номер 590, і вона не передбачає таких видатків, тому це зробити не вдалося. Це перше. Але ми плануємо, рано чи пізно так буде, щоб замінити ці всі контейнери залізні, відкриті, які є по місту і по громаді, де собаки можуть залізти, де вітер розносити, може це сміття і так далі, на європейські закритого типу. Ми це зробимо обов'язково. Так, це питання часу. Питання наявності ресурсів і, ну, питання завершення війни. Завершиться і продовжимо ми цю роботу і обов'язково зробимо. Що стосується, ну, ви правильно сказали, що люди платять, напевно, в тих громадах за вивіз сміття. В нас, на жаль, показують дані, що дуже малий відсоток укладених договорів, власне, з населення, особливо в селах, і відповідно люди мало уклали договорів, там є і по 20%, і по 30% укладених договорів, і тих, що платять, а 70-80% не платять. Машині треба їхати, сміття треба вивозити, сміття продукується, і витрати ми несемо. Ми ці витрати покриваємо за рахунок нашого бюджету. Але громадяни мають усвідомити, що вивіз сміття – це така ж сама послуга, як електроенергія, як газ, вода, як телефон, як інтернет і так далі. Якщо за ті послуги вони платять, їм надаються так само і сміття. Для того, аби ми могли вивозити сміття, за цю послугу треба оплачувати. І 20-30% договорів по селах, ну, це катастрофа для комунгоспу. Вони фізично не можуть це зробити. Тому закликаю всіх і старост попрацювати також з людьми, щоб люди оплачували цю послугу. Тоді буде і ресурсів більше. І, можливо, навіть комунгос зможе за власні кошти, якраз залучені з оплати за вивезення ТПВ, вже оновлювати ті сміттєві баки і не чекати, коли це зробимо ми за бюджет. Тому закликаю всіх укладати договори і оплачувати за сміття. Однозначно, таким чином покращиться не тільки там стан комунгоспу, можливість придбання якоїсь техніки, але й будуть набагато якісніші послуги для наших громадян. Сергій Кравченко, підасфальтуйте виїзд на вулиці Обліски, а не списуйте гроші на шутер, його на тиждень вистачає. Неодноразово я відповідав на це питання. Вулиця Обліски, верніше, дорога Р-21 Долина Хуст, на балансі служби автомобільних доріг області. Вони ремонтували цю дорогу, ще, на жаль, не закінчили. В кошторисі закладені всі з'їзди, і вони можуть на них витрачати кошти, а не ми. Ми, ну, на жаль, якщо витратимо туди кошти, це буде розглядатися як нецільове використання коштів. Я хочу, щоб громадяни правильно зрозуміли. Є об'єкти, які належать до сфери нашого управління, і за які ми відповідаємо. Це комунальні дороги, на які ми можемо, скажімо так, витрачати гроші, а є інші дороги. Там регіональні, національні, Р-21, Н-10, місцеві дороги, які є на балансі там ДП «Дороги Прикарпаття», на які ми не можемо спрямовувати свої кошти. Тільки через ті відповідні структури, на балансі яких знаходяться дороги. Тому ми, що можемо, робимо в плані там підсипки
в плані ремонту комунальних доріг, але дорогу разом з її з'їздами і тою придорожньою інфраструктурою, ну, це відповідальність організації, на балансі якої є дорога. Тому поставтеся з розумінням. Ми, що можемо, своїми силами робимо, але є об'єкти, на які ми не можемо спрямувати кошти. Не можемо, бо це, ну, за це потім хтось, не дай Бог, сяде в тюрму. Шатковська Алла, навіщо забирати кільце біля БК? Там часто грають хлопці м'ячем, чим заважає. Пані Алла, ніхто не збирається звідти кільце забирати. Скільки людей, стільки й думок, ну, будь-хто може написати якісь свої пропозиції, це не означає, що всі вони є резонні, всі вони є правильні і знаходять підтримку як в громадськості, так і влади. Галина Бабінчук, Щермен. Питання стосується увімкнення світла, ми багато раз відповідали на це питання. Ростислав, коли відремонтують дорогу в старій частині міста по вулиці Васюка? Частину вже зробили, надіюся, продовжимо. Олександр, доброго дня. Я дзвонив, хто займається дорогами Н-10. Сказали, що Сечевих Стрільців один відноситься до міста, що місто може забрати ту клумбу з кущами і покласти забор такий, як біля Гермесу, біля світлофора. Ну, ми доручимо це управління благоустрою інфраструктури, але, ну, я не знаю, до кого ви дзвонили, та, і що вони там сказали, і будь-хто може сказати будь-що, але в межах червоних ліній дороги Н-10, будь-які роботи, будь-які, має бути погодження служби автомобільних доріг області. Це є дороги національного значення, Н-10, з цим ніхто не жартує. Лідуся, по облісках тротуара краса бруківочка, по місту в центрі не можна йти. Ну, що стосується якості тротуарів, вони не стали такі за один день. На жаль, скажімо так, влада дотепер мало приділяла увагу. Чим зможемо, тим будемо робити, ремонтувати. Звернемося, звичайно, до підприємців, які мають свої об'єкти, щоб вони максимально долучилися до допомоги в цей непростий час, але частину ми також зробимо. Валентина Вістовська. Цікаво, коли зроблять ремонт тротуару біля Просвіти, заборонять паркувати машини на тротуарі, бо перехожим нема коли ходити, хіба що по машинах. Звернемо увагу інспекції, то недалеко, я думаю, це питання вирішиться. Щодо ремонту тротуару, ну, коли буде можливість, коли зможемо там закупити асфальт, то тоді зможемо зробити. Іра, дорога, яка веде до вулиці Облізькі 40, яма на ямі, заїхати в автомобіль не можна, колесо залишити. Прийдіть навіть в гумових чоботах, це по халяву вода. Ужас, це легко сказано, цікавить, хто за це відповідає. Ну, звернемо увагу підприємців, які там працюють. Так розумію, що це забавлення породильною фабрикою. З'ясуємо. Мирослава Галушина, Сенника. Коли ваш комунгоз доріжку зробить біля будинку 15, що по вулиці Хмельницького? Звертав я це увагу управлінню благоустрою та інфраструктури. Постараємося якомога скоріше. Андрій, пане мер, прошу прибрати блокпост при в'їзді в село Яворів зі сторони Н-10 Яворівський поворот. Пане Андрію, міська рада не встановлювала жодного блокпоста. Взагалі, міський голова був проти таких речей. Вони, ну, нічого не давали тоді, звичайно, нічого не дають зараз. Зараз проводиться демонтаж. Ті, хто встановлював, ті, в принципі, і забирають. Ну, нам би не завадило там забрати деякі блоки, вони пригодилися, скажімо, для якихось садочків чи ще якихось установ. Але, ну, люди ставили, люди нехай собі і заберуть. Це їхня власність, ці блоки. Цим займається Нацполіція, демонтажем, ну, так званих блокпостів або постів спостережень. Відповідно, зверніться в Нацполіцію, вони точно вам допоможуть. Марія, пане мер, чи будете продовжувати встановлювати прожектори на пішохідними переходами?
кожен пішохідний перехід має бути освітлений. І коли будемо робити, звичайно, будемо встановлювати. Зараз в умовах війни така робота точно не буде проводитися. Але після війни, звичайно ж так. Іван, доброго дня. Для чого інспекцію не пересадити на велосипеди? Буде економія по пальному, толку від них і так нема. Скоротити для долини 8 чоловік і так багато. 4 чоловіка хватає. Дякуємо за пропозицію. Профільному заступнику дамо, нехай розгляне. Андрій, чекаємо світло. 5.00-7.30 годин ранку, або включайте на цілу ніч. Почалось зараз клажі в місті спальним нічний час. Відповідав на це питання, не будемо включати. Слухаємо, що каже керівництво держави. Микола, добрий день, Іван Ярославович. Так як в Ніжовуці 2 роки нема господаря, зверніть увагу та допоможіть вирішити хоча б якийсь частковий ремонт дороги. Їхали ми вчора, були в Ніжовуці на похороні нашого героя. Ми передбачили 200 тисяч на ремонт дороги, на ямковий ремонт. Зрозуміло, що за такі гроші дуже багато не зробимо, але частина дороги звідти від села, ну майже від центру і до повороту на Тяпче є, ну, в такому не дуже приїзному стані. Зараз роблять асфальт і відповідно ми будемо ремонтувати ту ділянку дороги. Що стосується там дороги на металіст, ну дуже важко зараз сказати. Там немає асфальтного покриття і відповідно треба якось зробити профілювання, підсипку. Ну, це на наступний рік. Іванна, Костів, Козьол. Біля Чорновола 6-7 ями. Чому не роблять ремонт доріг біля будинків? Іванна, Іванна, будемо робити також і біля будинків. Ми фізично не можемо робити їх всі відразу. Ганна Сліпак, скажіть, будь ласка, а у Якубові коли буде нормальна дорога? Мені важко відповісти конкретні часові рамки, але ну, ми приділяємо увагу і хочемо, щоб в кожному селі в нас була нормальна дорога. Буде і в Якубові. Іра Цап, у Якубів коли буде дорога? Ну, аналогічне питання. Ті дороги, які є по селах, вони нам дісталися в спадок з району. Там десятиліттями мало хто що робив. І зараз хотіти, аби всі були дороги зроблені, ще й в умовах війни, ну це фантастика. Тому, шановні ну, жителі, якось з розумінням поставтеся, що в цих умовах ми і так робимо дуже багато. Більшість громад області навіть того не робить. Цікаво, коли зроблять дорогу в селі Оболоня, вулиця Устеронь. Ми в Оболоні зробили центральну дорогу, ну, поремонтували скільки змогли, на що були ресурси. Що стосується Устеронь, з'ясуємо в старости, що там потрібно і по мірі можливості зробимо і там. Таня Чухно, Іван Ярославович, проінспектуйте, будь ласка, дорогу Малій Турі, де нещодавно ремонтували. Мирно, дякую. Проінспектуємо. Галя, Галя. Дорога Рахиня Велика Туля, коли надумаєте поремонтувати? Ну, частинами ми вже ремонтуємо. В Рахині зроблено ямковий ремонт. Якісь ділянки доріг ну, в інших населених пунктах. Ми виділили туди найбільшу частину коштів, яку цього року спрямовували на ДП «Дороги Прикарпаття». Тому в тому напрямку ДП «Дороги Прикарпаття» визначає підрядника, хто буде робити. Кошти ми спрямували. Чекаємо ремонту так само, як і ви. Люба Чигур. Нехай пан голова хоч раз проїде селом Оболоня. Там такі ями, що вже неможливо. Їздив я в Оболоні. Навіть перед ремонтом. Навіть відео записував. Якраз підйом від повороту на вулицю Миру. Підйом був дуже жахливий, далі спуск туди до Старостату і так далі. Ми всюди там провели ямковий ремонт, декілька днів там працювали. І я приїздив, дивився, як працюють, і староста постійно був при виконанні робіт. Тому писати таке, що
щоб голова хоч раз проїхав і не бачив, ну це ну просто не знаєте. Голова їздить, бачить і максимально робить ну, все для того, аби в кожному селі ми постарались зробити ті об'єми, ну, які зможемо цього року, щоб врятувати принаймні ті проїзні дороги, які є. Бо розуміємо, що якщо залишиться через зиму там ями, то вони заповнюються водою, потім та вода замерзає і з дороги залишається, ну майже нічого не залишається. Лариса Кузович. Біля будинків по вулиці Чорновола 12 і 10 зі сторони під'їздів теж потрібно зробити ремонт. Звичайно, що зробимо. Галина Клецяно-Гринівська. На вулиці Полованки від п'ятиповерхівок і до дороги зробили праву сторону дороги ще у 2004 році. А ліва сторона десь метрів 300 розбита вщент. Це там, де мав бути тротуар, виросте хаща, починаючи від будинку 28 попри території колишньої сільгосптехніки. Будемо ремонтувати і там. Корбут Петро Петрович. Два питання. Доброго дня. Мене люди просять, щоб я встановив столик для продавання продукції біля кошика, щоб вони могли продавати молочні вироби і гриби. Я відповідав на це питання, Корбут Петро Петрович. То не є місце для торгівлі. Вивчу питання січових стрільців, яке задавав Олександр. Клумба належить до міста. Звичайно, що належить до міста, але в межах червоних ліній дороги Н-10. Тому замість того, аби давати поради сюди, Петро Петрович, займіться будинками, які ви обслуговуєте, де збираєте мільйони з наших жителів і мало що робите. Віталій, доброго дня, пане Дилів. Давайте зробимо голосування, де б краще стояла ялинка новорічна на міській раді. Я погоджуюсь з попереднім задавачем. Проведемо голосування. Цікаво буде почути. Але я думаю, що це мало буде об'єктивно. Ми хочемо, аби максимально наше місто було гарним всюди. Всі вулички, всі сквери, всі дороги і всі площі. Тому на одній площі ялинка, на другій площі там ілюмінація, на третій площі, чи там на вулиці дерева вбрані, на інших якісь інші елементи. Тому я вважаю, що ну, було дуже непогано. Принаймні, відгуки про новорічну ілюмінацію в нашому місті за минулий рік були, напевно, одні з кращих в Україні. І це правда. Валя Калугина. За що ми платимо мусор по 24, на мусорі можна ногу утопити. Ну, не знаю конкретно де. Про який об'єкт тут пише, про яку площадку. Комунгос старається максимально швидко вивозити сміття. Звичайно, є проблеми, але в цей час зрозуміти об'єктивну реальність. Так, все на сьогодні. Я вам дякую, шановні, за вашу активність, за вашу відвертість. Переконаний, що якусь частину питань ми зможемо вирішити. І це буде покращенням ситуації і вирішенням тих питань, які турбують людей. Дякую, до нових зустрічей.